Блин, ну давай. А ото садочок, мій садочок. Да. І там ще один був. Що, ще не те? Валя? Да, Валя. Це літо 86-го року. Я була тут, а батьки були, працювали там. А потім був Київ, ми переїхали і все почали будувати спочатку. Ну, батьки ще дуже довго говорили, що ми повернемося, що все буде добре. А потім так якось так сталося, що вони захворіли. Думок дуже багато насправді. Я взагалі ось це останній тиждень все думаю, як воно могло бути, і дуже згадуєш багато. Ну, дійсно багато згадується. Що могло б бути інакше, як воно могло бути по-іншому, як можна було там вирости. You know, for me it's like very sensitive and something painful and really painful, and I don't understand how people can sell and buy such souvenirs. Розказував, що їм всім видали захисні, от сонцезахисні окуляри. Ну, видали, ну і все. А то, що їх потрібно було носити, ну напевно, що видавали, сказали носи. Ну, їх ніхто не носив. І тато там. У нього хрусталік, я не знаю, він згорів. Потім з'ясувалось, що це від промінів, від цього всього. Вони казали, що тут було дуже добре. І мені немає причин, чому я не маю їм вірити. Я їм вірю. Напевно, тут було дуже добре. І я вважала, що це мій дім, що це моя оселя. А зараз, побувавши там, я розумію, що це не моє. Напевно, завдяки я стала сильною людиною. Я стала людиною, яка досягає те, чого вона хоче, якщо хоче. І я дуже щаслива людина. Не знаю, чи допоміг мені Чорнобиль, але він мені напевно нас це навчило, що через батьків, що не потрібно здаватися ніколи. Ау! Кул! Cool.